2016 – 3 миллиони 940 тисяч. І за 10 місяців 2016 року надійшло близько 3 мільйонів 487 тисяч. За 2 місяці там, відповідно, оплата, ну, скажімо, сподіваємося, що не буде менше, ніж в минулому році. Чому я оголошую ці цифри? Щоб ви розуміли, що мораторій на надходження в бюджет не змінився. Незалежно від мораторію. Ми все одно впорядковуємо і далі будемо впорядковувати як вивіски, так і рекламні конструкції. До нас часто і в телефонному дзвінках, і в письмових зверненнях люди звертаються, що, наприклад, після якихось, ну скажімо, природних умов або внаслідок вандалізму пошкоджена та чи інша конструкція. Ми одразу реагуємо, виїжджаємо на місце, зв'язуємося з власником рекламних конструкцій і вони приймають міри. Часто, скажімо, такі конструкції ми оглядаємо весною, коли після складних погодних умов ці конструкції втрачають свій зовнішній вигляд. Ми рекомендуємо, щоб власники їх там пофарбували і так далі. Ми і далі будемо впорядковувати. У нас в цьому регуляторному акті, який ми ніяк не можемо, ну, скажімо, узаконити, передбачено, щоб робити паспортизацію вулиць. Значить, будемо шукати шляхи вирішення для того, щоб, якщо з рекламними конструкціями у нас йде стабільний, ну, скажімо, аналіз, ми знаємо кожну рекламну конструкцію, де вона стоїть, хто її власник, в порядку вона доглядається, систематично сплачується, то з вивісками у нас трошки більший хаос. Чому? Тому що на сьогоднішній день для того, щоб їх впорядкувати, за законом власник, який хоче влаштувати вивіску, пише до нас заяву, приносить ну, проектну документацію, яка складається з місця розташування, зовнішнього вигляду цієї рекламної конструкції, ну, скажімо, фрагмент фасаду, де вона розміщена. І в цьому і є велика проблема. Чому? Тому що приноситься тільки фрагмент цієї вивіски, яка не врахована вся існуюча ситуація на цілому будинку. До чого це призводить? До того, що хотіла і продемонструємо, надішлемо фотофіксації, так, де на будинку в 3-4 ряди влаштовані вивіски, які вже втрачають свій сенс.